продовжуємо наш телемарафон на тему «Земельна реформа». В студії у мене Андрій Новак, голова Комітету економістів України. Я вас вітаю. Вітаю вас. Дивіться, тема земельної реформи повита такими чутками і міфами, так? Постійно говорять про те, що нібито політики лобіюють певні інтереси бізнес-груп, і тим самим тепер громадяни вважають, що земельна реформа – це коли уся земля України майже за безцінь буде продана іноземцям. Такий стереотип він іде. От ви, ваша позиція, ви за чи проти реформи? По-перше, я хочу почати з приводу лобізму. Як казав один класик, що таке політика? Політика – це є концентроване вираження економіки. Так було, є і буде завжди. Тепер з приводу земельного питання «за чи проти». Я вважаю, що саме так і не можна ставити питання «за чи проти». Земельне питання не треба розглядати як чорно-біле. Потрібен ринок землі в Україні чи не потрібен ринок землі? Якщо ми з вами перейшли до ринкових відносин, після комуністичних відносин, комуну, де все належить всім, тобто нікому конкретно, так? Ми вже це пройшли. Ми перейшли до ринкових відносин. Якщо ми перейшли до ринкових відносин, то ринкові відносини повинні бути у всіх сферах. Не можна робити, отут у нас ринок, а тут у нас незрозуміло що, комуна якась, коли комусь щось нібито належить, але насправді нікому. Це по-перше. По-друге, чому я кажу, що не треба дивитись на чорно-біле? Чи потрібен ринок землі в Україні? Потрібен. Питання який? Якщо ми будемо запроваджувати ринок землі так, як в Україні робили приватизацію, я проти такого ринку землі. Але якщо ми будемо робити так, як приватизацію робили країни Східної Європи, тоді я за такий цивілізований ринок землі. Як має бути побудований? От ви почали з однієї з фобій, що як ми запровадимо в Україні... Там навіть три фобії одразу. Що буде розпродана вся земля, що вона буде розпродана за безцінь і що її куплять всі іноземці. От тепер з приводу трьох фобій. Для того, щоб у нас не було трьох фобій, я за так званий цивілізований ринок землі. Що це означає? Це означає, все залежить від того, як у нас буде побудоване законодавство навколо ринку землі. Якщо в законодавство про ринок землі в Україні поставити три запобіжники з приводу оцих трьох фобій, тоді це буде цивілізований ринок, і ми не будемо нічого боятися. Що це за запобіжники? Перший – максимальна площа земель, які взагалі можуть бути в обороті. Для прикладу, в Сполучених Штатах Америки лише 20% земель сільськогосподарського призначення є в вільному обороті ринку землі. Тобто ми встановлюємо якусь межу, взагалі площ сільськогосподарського призначення в Україні, які взагалі можуть бути в обороті. Поза цією нормою площі не продаються. Держрезерв, місцевий резерв, як завгодно можна це називати. Але встановлюємо максимальну межу, і тоді зникає перша фобія, що всі землі в Україні хтось розкупить. Ну так воно і є. В законопроектах, які зараз лежать у Раді, які на голосування мають виставитися, це 5535 і 5535/1, так і кажеться про те, що має бути встановлена певна межа, скільки можна взяти там, так, скільки можна купити цієї землі. Ні, це ви вже перейшли на другу фобію з приводу того, що 5-6 осіб чи 10 осіб скуплять всю землю. Значить, другий запобіжник – це максимальна площа землі, яку може взяти, купити одна людина. Так, тоді ми захищаємося від тої фобії, що 5-6 людей чи навіть 10 скуплять всі землі в Україні. Максимальну площу встановили, яку може купити одна особа. Ось ми не боїмось монополізації землі в Україні. І третя фобія у нас, яка є, за безцінь. Практика тих країн, всіх без винятку, які запроваджували в різний історичний період часу ринок землі, показує, тільки запроваджується ринок землі, незалежно від того, яка там якість ґрунтів, яка там цінність тих земель, завжди вартість землі росте, причому росте в дуже високих темпах. І за різними оцінками, за різними практиками різних країн, тільки запроваджується ринок землі, відразу років через 5-6 ця земля коштує у 2-3 рази дорожче. Тобто ставимо ринок землі, поступово вартість українських земель, тим більше таких якісних і тим більше нашого чорнозему, а ми знаємо, що 22% світового чорнозему – це і український чорнозем. Тобто вартість землі буде рости. Але є ще четверта дуже важлива річ, яка буде працювати при запровадженні ринку землі. Ми повинні пам'ятати, що ринок землі – це не лише цивілізований купівля-продаж, це цивілізована оренда.
Зараз ми маємо які відносини? Є власники паїв, як вони можуть реалізувати свій пай? Повний диктат того фермера чи того агрохолдинга, який бере цю землю. І власник паю раніше мав за цей пай декілька мішків чогось, цукру чи будь-якого іншого товару, так? Зараз трошки має грошей, але, по-перше, ці гроші мінімальні, ну, я би сказав, навіть смішні, це з приводу вартості. А саме головне, немає зараз цивілізованих відносин орендних. Як тільки запроваджується ринок землі, у нас з'являється не тільки цивілізований продаж, купівля, а цивілізована оренда. Ніхто не заставляє власників паїв продавати. Це вже власний розум, на власний розсуд людей, які мають ці паї. Але орендні цивілізовані відносини паралельно з підвищенням ціни на саму землю дає те, що той, хто має пай, буде мати не копійки або не мішки там з чимось за свій пай, а буде мати нормальну ціну за оренду землі. Так, ну добре. Ну, на вашу думку, яка має бути встановлена ціна на землю? Ціна в ринкових умовах не встановлюється, вона формується. Але держава повинна сформувати стартову ціну, стартову відносно. Ну, згідно з законопроєктом, так? Визначається от перший законопроєкт 5535, ціна мінімальна близько 45 тисяч гривень. У іншому законопроєкті близько 2 тисяч гривень за гектар. Ні, ну звичайно, що 2 тисячі гривень за гектар – це абсурд для українських земель. Ну чому? В Грузії взагалі 40 доларів за гектар. Ну, ви не рівняєте грузинські гірські, так, землі важкі до обробки, де можна вирощувати там тільки виноград і декілька ще культур, і не рівняєте український чорнозем. Тобто ми повинні прирівнюватись, орієнтуватись не ціни, на ціни чорнозем в інших європейських країнах, там у Франції, в Німеччині. Оце є орієнтир. Звичайно, відразу в Україні не буде така ціна, вона буде поступово формуватись і виходити до ринкової. Тому що ринок – це є конкуренція. Не тільки наших агрохолдингів, а як тільки в нас запроваджується цивілізований ринок землі, це стає цікаво всім без винятку аграрним компаніям світу. І їхня конкуренція за оренду української землі, перш за все, хто захоче, то за купівлю-продаж землі, їхня конкуренція буде піднімати цю ціну. І як показує, як я вже говорив, практика інших країн, за 5-6 років вартість від первинної української землі зросте у 2-3 рази. Це за перших 5-6 років. Можливо, навіть швидшими темпами, тому що є певна особливість українських земель, унікальність. І це підтверджується тим, як розвивається наш аграрний сектор. Вже останніх 7-8 років аграрний сектор щороку б'є рекорди, як по врожайності, так і по експорту нашої аграрної продукції. Єдині перепони – це наша незрозуміла грошово-кредитна політика, банківська політика, так? І, на жаль, масова робота через офшорні схеми. Якщо все це нормалізувати, ми тоді побачимо, що Україна це дійсно може стати житницею справжньою, по факту, Європи і не тільки Європи. А ми можемо, повинні розуміти, що ми можемо говорити про заміну енергоресурсів, енергоносіїв з нафти і газу на сонячні джерела енергії, вітрову енергію, інші альтернативні джерела енергії. Але ми ніколи не можемо замінити їжу. Потреба і попит на їжу у світі завжди буде. І оскільки росте населення планети, зростає потреба в їжі. От якраз тут є унікальна можливість України. Давайте виходити з того, що ми маємо зараз, коли немає ринку землі. Так, у нас аграрний сектор розвивається, але це... Насправді ринок землі, він існує. Він існує землі чорний. Подаються, вони він існує чорний, так, неофіційний. То що краще, вивести тінь на світло в цивілізованих, повторюю, умовах? Краще вивести тінь на світло. Звичайно, я тільки за цивілізовані нормальні умови, за тими запобіжниками, про які я говорив. Ну, ці законопроекти, які існують, вас вони влаштовують? Ну, ми розуміємо, там є ці запобіжники, там є те, що іноземці можуть мати тільки, там, наприклад, 40% у компанії, тобто не повністю. Все залежить від того, є різні законопроекти, а все одно буде прийнятий якийсь один закон. Ми знаємо, що є дуже велика різниця в Україні між законопроектами і тим, що приймається дуже часто з коліна, дуже часто вночі. Ключові рішення приймаються, ну, якось не зовсім публічно і відкрито. Тут головне в цьому дуже такому тонкому і дуже важливому питанні, як земельні питання, щоб тут у нас не було підкилимних ігор, тут у нас не було бажання прийняти закон десь вночі, що ніхто не розуміє, що він приймає і за що голосує. Тобто земельне питання повинно бути в Україні максимально відкритим. Можливо, навіть ключові питання по
запровадження ринку землі, як, наприклад, з цими запобіжниками, можливо, навіть треба винести на національний референдум. Тому що мова йде... Ви справді в це вірите? Ну, це все залежить від того, як поведуть себе українські політики. Це по-перше. А по-друге, тут ще треба міняти закон про референдум. Тому що на сьогодні в Україні референдум не має прямої це дії. Це інша тема. Просто виглядає так, знаєте, ці політики, які за, ну, проти реформи, виглядає так, що вони дійсно захищають чиїсь інтереси, тому що зрозуміло, що багато земель є в обігу там певних олігархів. Звичайно, що ті, хто зараз проти, це в основному ті, кого влаштовує сьогоднішня ситуація. Тому і Порошенко казав про те, що складно буде провести законопроект через Раду. Складно, але земельне питання, земельна реформа – це є одна з вимог наших західних партнерів і донорів. До речі, МВФ відмовився вже від цієї вимоги. Вони раніше казали, що під це буде наданий нам транш, зараз вони вже відмовилися. Вони не відмовились, вони не ставлять це питання саме сьогодні і не вимагають його вирішення саме сьогодні, наприклад, до кінця цього року. Тобто вони зрозуміли, що це є дуже така гаряча тема в Україні, на якій багато спекуляцій і з одного боку, і з іншого боку. Але з приводу тих, хто дуже проти або дуже за, я хочу вас заспокоїти. Позиція наших політиків прямо залежить від того, вони в даний момент часу у владі, чи вони в даний момент часу в опозиції. Якщо ви просто піднімете свої архіви медійні і візьмете будь-яке важливе питання, наприклад, співпраця з МВФ, ви побачите, що той самий політик знаходиться у владі, він двома руками і ногами за співпрацю з МВФ. Той самий політик в опозиції кричить на всі груди, МВФ нам не потрібно. Та сама людина знову приходить до влади, першою стежинкою куди біжить? До того ж МВФ. Тому ви діліть на 2, 3, а можливо на 10 слова наших діючих політиків. Їхня позиція прямо залежить. Вони в даний момент часу, коли говорять якусь тему, вони у владі чи в опозиції? Тому не виключено, що коли дійде до вирішення, до голосування, думка може дуже змінитись. Так, ну будемо спостерігати за цією ситуацією. Дякую вам, Андрій Новак був у нас в гостях. Зараз ми послухаємо позицію з регіонів. У нас є молоде покоління, яке має свою позицію стосовно земельної реформи з Дніпра. Прошу відео. А що страшного, так, в тому, що землю може придбати як громадянин, так і не громадянин, іноземець? Це виглядає начебто привабливо з точки зору налагодження інвестиційного клімату в країні. Це виглядає привабливо з точки зору розвитку бізнесу малого та середнього в країні. Це виглядає перспективно з точки зору економіки. Така позиція молодих людей. Що це правильна позиція. До речі, це дуже характерно, що саме молодь нормально реагує на земельне питання і не розглядає його, так як я говорив, чорно-біле. Також практика, досвід країн, статистичні дані офіційні. Коли запроваджується ринок землі, не більше 8% земель в будь-якій країні купують іноземці. Не більше 8%. Так. Це практика показує всіх країн. Десь 5, десь 7, десь 8. І це знову ж таки, що це є певний міф. Так, це є певний міф, тому нам треба не розглядати це питання чорно-біле, а побудувати ринок землі, але цивілізований, з тими запобіжниками, про які ми говорили. Добре, вдячна вам. Андрій Новак, голова комітету економістів України, був у нас в гостях. Зараз я передаю слово своєму колезі Сергію Шепелю.